ми вже матч Динамо-Шахтар. І тут теж є важливий аспект. Не грає сьогодні Дерліз Гонсалес. Це, до речі, означає, що він зможе зіграти з Шахтарем. Продовжується атака Чорноморця. Не було там порушення правил. І можна вже бити! 1-0 Чорноморець знову відкриває рахунок зустрічі. Знову у цьому чемпіонаті, так само, як і в першому матчі на стадіоні «Динамо». Ніби зупинилася київська команда, нібито вони вже почали сигналізувати арбітру, що в якомусь моменті було порушення правил, що має статися зупинка, але не зупинявся Чорноморець. Давайте цей момент зараз передивимося спочатку і до кінця. Ось вона боротьба на фланзі, і ніхто проти Шепілєва правила не порушував. Ось він, Васін, який розібрався і скинув на Ковальця. І Ковалець, який пройшов на вільну позицію, зараз прибравши кадра, вдаривши поміж ніг Пиваричу просто в кут воріт Коваля. А ми казали, що сьогодні експериментальна лінія оборони «Динамо». І ось він, вам результат цього експерименту, чи не задалеко зараз був Пиварич до Ковальця, чи не забагато...